Будинок на проспекті Соборному, який пошкодило внаслідок ракетного удару в ніч на 18 жовтня, відновлять до кінця 2024 року. Про це сказав керівник комунального підприємства управління капітального будівництва Олександр Андреєв на зустрічі з жителями п'ятиповерхівки. За його словами, нині у 4 менш понівечених під'їздах повністю відновили воду, електро, газопостачання, а також каналізацію. Ще у 2 – частково. А з початком опалювального сезону до квартир подадуть тепло. Наразі ми починаємо технічне обстеження по даному будинку, згідно висновків якого ми будемо готувати завдання на проєктування. Потім проєктувальники виготовлюють проєкт безпосередньо по даному будинку і ми можемо приступати до будівництва. Перше, що зробити, це відновити зруйновані конструкції, а потім відповідно до проєктно-кошторисної документації, так як ми маємо досвід на інших будинках, то це буде утеплення фасаду, це буде дах новий зроблений і відповідно благоустрій. Квартири, які були пошкоджені, але не так сильно, як оті в зруйнованому під'їзді, вони будуть якось відновлюватися чи ні? Після того, як її обстежать, якщо там потрібно буде робити ремонт, то в цій проєктно-кошторисну документацію теж буде внесений ремонт непошкоджених, але напівпошкоджених квартир. Нині жителі пошкодженого будинку продовжують подавати документи на отримання матеріальної допомоги, сказав начальник управління підтримки ВПО міськради Олексій Кравець. Ми ще нічого не отримували, ми оформили. Дякувати Богу, зі мною був цей тривожний чемоданчик. І так як я була ціла, і він був поруч, тобто документи мої збереглися. Нам обіцяють цю допомогу з міського бюджету, але ще нічого не було. Ми тільки її оформили. Це 10 тисяч? Так, да, вона має бути десь наприкінці цього місяця, як нам кажуть. Я в цьому будинку народилася і жила все своє життя. Ось, і ми хочемо, щоб його відбудували, і щоб це було найскоріше. Наразі звернулося 13 осіб для отримання одноразової матеріальної допомоги з міського бюджету. 9 осіб вже її отримали, ще 4 особи отримують належним чином. Вже на сьогоднішній день зареєстровано 18 внутрішньо переміщених осіб оформити допомогу на проживання.